Дівчатки, всіх вітаю. Отримала нове замовлення спільне. Зараз покажу і розкажу, що в цьому замовленні і чим із цього я користуюся. В замовленні дивіться два набори від Лупи. Перший крок – це маска, а другий крок – це шампунь. Неймовірний набір, який позбавляє лупи, особливо та лупа, яка у вас сипеться як сніг з голови. Цей набір продаю з неймовірною швидкістю на OLX, по OLX доставці, тому беру декілька наборів додому. Якщо когось цікавиться з місцевих, хочете придбати, пишіть в особисті і зможете забрати ось тут, навіть не оплачуючи за доставку. Хто слідкує за моїми сторіс, тут бачив, я ділилася відгуками, я ділюсь постійно відгуками своїх клієнтів про використання ось цього шампуню. Звичайно, що шампуні, маски, вони не всім підходять, залежить від типу шкіри голови і так далі. Але дуже багато дорогих шампуней від Лупи просто не дають людям ніякого ефекту. Наш набір справляється неймовірно класно. Тому пробуйте, відбирайте. Однозначної пілюлі, як то говорять, від усього всім немає. Тут, звичайно, треба підбирати індивідуально. Так, замовлені ось такий шампунь-кондиціонер, наша квітка. Це для жирного волосся з олією календули та вітаміном Е. Це шампунь-кондиціонер. Його об'єм 750 мг, великий об'єм. Підходить як жінкам, так і чоловікам. У мене є клієнти, які користуються на постійній основі ось цим шампунем. Хочу вам показати, що у мене донька користується ось цією квіткою. Ви бачите, він відкритий. Це ромашка для сухого та пошкодженого волосся з гліцерином та олією ромашки. Вона підходить для чутливої шкіри голови. Наприклад, мені цей шампунь не підійшов. Моя донька користується ним дуже, уже це друга пляшка. Вона користується ним на постійній основі. У неї є схильність до такої алергії на шкірі голови. І все, що ми перепробували, від лупи наш набір ми не пробували з однієї тієї причини, що в неї лупи як такової немає. В неї дуже чутлива шкіра голови, схильна до подразнень, до алергії, до ранок і так далі. Тому ось вона спробувала ось цю ромашку, вона її підійшла і користується нею ось на постійній основі, відколи я співпрацюю з Жерелією. Дуже задоволена, вже не змінює нічого і нічого іншого пробувати не хоче. Так, в замовленні є нічний крем «Ідеальна», це 50+, його дуже довго не було на сайті, був денний, був крем ліфтинг для зони декольте і для зони попід очі. Зараз з'явився нічний за акційною ціною по понеділок включно. Це серія, будемо говорити, така серія як ботокс-ефекта, нею можна користуватися на постійній основі. Я користувалася із цієї серії денним кремом і користуюсь на постійній основі кремом для зони попід очі. Чому саме з цим кремом? Тому що якби дізналася таку інформацію, що у кого є схильність до утворення мішків попід очі, а у мене вона є, тому що це пов'язано із захворюванням, не можна користуватися кремами, в яких є гіалуронова кислота, тому що вони насичують шкіру обличчя додатковою вологою і дають поштовх до утворення ще більших мішків попід очі. В нашій серії ідеально є саме той компонент, який запобігає утворенню ось цих мішків і прибирає ось цю вологу з-під очей, зайву вологу. Ця серія у нас складається із денного, нічного, попід очі і крем для ліфтинг для шиї і зони декольте. Кого цікавить дана серія, це дуже класна серія, це преміальна лінійка, це не з дешевих кремів по догляду за обличчя. Пишіть в приват і зараз можна взяти зі знижкою саме нічний крем. Ось замовлення, ось так виглядає засіб без хлору від плісняві і цвілі. Він не має запаху зовсім, він безпечний, у кого є маленькі діти. Тут 300 мг об'єм. Хто не переносить запах хлору, ось цей засіб справляється із тією цвіллю, яка з'явилась у вас ось недавно. Якщо у вас стійка цвіль, яка вже довго знаходиться на поверхні, на стінах, там, на плиці і так далі, то треба тоді однозначно використовувати засіб із хлором, бо цей не справиться. Дуже вдячна всім своїм клієнтам за довіру, вдячна за ті відгуки, які ви залишаєте, користуючись продукцією українських виробників. Ми підтримуємо економічний фронт нашої країни і разом до перемоги. Як зробити замовлення? Ви можете написати мені в директ, і я оформлю замовлення на ваше відділення нової пошти. Оформлюю я також спільні замовлення на місто Білгород-Дністровський з безкоштовною доставкою і віддаю вам із рук в руки. Ми можемо оформити також карту клієнта, і ви отримаєте 50 гривень на перше своє замовлення. Ви отримуєте знижку від 10 до 26% і отримуєте кешбек у розмірі 10% від суми свого замовлення. І крім того, в кожному замовленні на певну суму ви можете отримувати подарунки. Також ви можете зареєструватися як партнер, і ми будемо разом з вами будувати бізнес в українській мережевій компанії «Джерелія». Запрошую до співпраці однодумців.